Гучне повернення старих нових реформаторів. Призначення Міхайла Саакашвілі на загальнонаціональному політичному рівні викликало неоднозначні реакції. А от на місцевому завжди знайдуться ті, хто готовий підставити дружнє плече допомоги. Андрій Садовий в ефірі одного із ток-шоу заявив, що готовий зробити зі Львова пілотний майданчик для втілення реформ Саакашвілі. Тільки от якою він бачить цю співпрацю, зважаючи на рекомендаційність нової посади? Чи вже встиг порадитися з цього приводу із депутатами? Головне, чи матиме новий політичний союз реальний вплив на життя львів'ян? Самі ж львів'яни кажуть, що у втілення реформ вірять не надто, однак надія жевріє. Реформи потрібні такі, які допоможуть вийти нам з кризи. Сподіваюся, може він привнесе щось добре в Україну. Це буде круто. Це найбільш потрібно, напевно, медична. Ніхто не зміг ще ні одну реформу зробити до кінця. Не зробить ні на йоту, навпаки, він ще більше зробить хаосу. Тим часом голови депутатських фракцій у Львівській міській раді до ініціативи мера ставляться, м'яко кажучи, з гумором. Бо жодних механізмів зв'язку між повноваженнями Саакашвілі і місцевим самоврядуванням, кажуть, немає. Місцеве самоврядування точно має до свої повноваження робити в місті те, що ми можемо робити. Ось і Андрій Садовий вже 14 років міський голова, і напевно, якщо є чи було якісь ідеї, він вже їх реалізував. Ось сьогодні якраз потрібні зміни загальнодержавного рівня. 14,5 років іде речі, не заяви. Заяв було багато. Де паркінги, де сміттєпереробний, де транспортна схема, де відсутність корків. Не вірить в реформаторський потенціал Садового Саакашвілі і колишній очільник Львівщини, а тепер нардеп від Європейської солідарності Олег Синютка. Каже, по-перше, свою нездатність реформ Міхайло Саакашвілі вже продемонстрував раніше. Тому і цього разу грузинського дива від нього чекати не варто. Що ж до Андрія Садового, то в політичних заяв є виключно одна мета. І це підігравання центральній владі. Я думаю, що сьогодні є дуже серйозна загроза розвитку тих кримінальних справ, які сьогодні є і по відношенню до міського голови, і по відношенню до начальника управління комунальної власності. Можливо, таким чином міська влада хоче задобрити центральну владу і таким чином вирішити всі кримінальні проблеми, які сьогодні тягнуться. Майданчиком, для яких саме реформ міг би стати Львів у баченні Андрія Садового, нам з'ясувати не вдалося. Впродовж дня ані він, ані його адміністрація не пояснили своєї позиції. Політичніше глядачі пояснюють, для Садового такий союз є нічим іншим, як намаганням утвердити свою позицію на загальнодержавному політичному рівні та використовувати Міхайла Саакашвілі у ролі такого собі політичного гучномовця, який зможе на більш високому рівні озвучувати політичні тези Садового. Будь-яка ініціатива, чи конкуренція, чи боротьба там проти Андрія Івановича буде отримувати відповідь зі сторони, там, скажімо, заяв і тез, по-перше, на самій платформі, на національних ток-шоу в особі Михайла Саакашвілі. І таким чином Андрій Іванович саме для цього цю комунікацію. Додамо, що налагоджувати контакти із Міхайлом Саакашвілі Андрій Садовий розпочав ще задовго до його призначення у виконавчий офіс реформ. Міський голова Львова був одним із тих, хто зустрічав Саакашвілі у Львові в вересні 2017-го, коли грузинський реформатор разом із прихильниками проривали західний кордон в намаганні потрапити в Україну. Тоді Андрій Садовий також виступив із підтримкою Саакашвілі, об'єднавшись з ним у одну команду, так би мовити, проти Порошенка. Ірина Скіць, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.